Сьогодні був дуже насичений день на Умблдоні, подивитися мені вдалося тільки зовсім мало. Марта Костюк перемогла в трьох сетах Кеті Свон, британську тенісистку, в напруженому матчі. Можливо, не найкращий матч в свій день народження, але все ж таки перемога. І це все, що в тенісі зараховується. Все одно як, головне перемогти, і я дуже щасливий, що вона це змогла зробити. На жаль, Ястремська програла Богдан 6-2, 6-2. Це, я впевнений, той результат, на який вона розраховувала, на який розраховували ми, і на який результат вона готувалась. Але, на жаль, це теніс, і інколи такі речі трапляються, тому сподіваємося, що вона буде на наступних змаганнях підніматись вище і готуватись до US Open. Дуже багато, я б сказав, неочікуваних результатів в чоловічій стороні. По-перше, Берретіні позитивний на ковід. Це людина, яка виграла два турніри до Умблдону на траві, і який мав реально величезні шанси їхати до фіналу. Це, я думаю, втрата для Умблдону, тому що було б дуже цікаво подивитись. Даніел Еванс програв. Для мене це було достатньо великим таким неочікуваним результатом. Та Фелікс уже Аліасім теж програв сьогодні, вчора в першому колі Максиміано Кресі. Дуже небезпечний, неприємний гравець, який подає дві перші подачі, йде все вперед, трава йому підходить. Насичений день, будемо вболювати далі з нашим українок сьогодні. Мені здається, сьогодні входить Леся Цуренко на корт знову. Ось, і підтримуємо українців.